Підбито підсумки міського конкурсу «Городянин року 2017». Хто переміг і які 4 додаткові номінації вели в конкурсній програмі, про це сьогодні дізнавались на прес-конференції наші журналісти. Голосування традиційно відбувалося у 2 етапи. Експертам довелось багато працювати, обираючи найкращих. В першому турі ми опрашуємо относительно небольшую часть экспертов, и экспертами сейчас являются, первого тура являются наши победители предыдущих лет. Во втором туре мы определяем тройки по результатам первого тура в каждой номинации, и во втором туре принимают участие у нас в списках более 600 человек. Номінації ЗМІ тривалий час не мали такого резонансу, але цього разу вийшло все навпаки. Вперше оргкомітет дозволив брати участь у програмі інтернет-виданням. Неочікуваними були і результати голосування. В цій номінації взагалі у нас як-то фіналісти підійшли майже порівну. Оргкомітет признал победителями, горожанами года, Индиков Ярослав Владимирович, тележурналист, директор Николаевской дирекции Национального общественного телевидения Украины. И Лохматов Андрей Петрович, корреспондент интернет-издания «Преступности нет». Також до програми додали додаткові 4 номінації. Оголосили і причину таких кардинальних змін. Учитывая мнение экспертов и общественное мнение, в этом году оргкомитетом были учреждены специальные номинации. Мы решили так отметить 20-летие нашей программы. Еще одна специальная номинация – помощь украинской армии. В этой номинации оргкомитет решил отметить волонтерскую группу «Кулинарная сотня». Останнім на прес-конференції оголосили володаря головної номінації. Тож, хто став людиною року? Напомню, вона присваюється по совокупності, як це, заслуг. Причому чоловіком року може бути тот, хто... Я вам зроблю замечання. Він в ефірі просто. Тот чоловік, який вже отримав звання «Горожанин року», тобто на чоловіка року може претендувати тільки такий. В этом году присвоит звание «Человек года» Кременю Дмитрию Дмитриевичу. На прес-конференції також представили головний приз – статуетку, яка є унікальною. Вона має вигляд Святого Миколая, вручається тільки переможцям конкурсу. Нагородження відбудеться цієї суботи в обласному палаці культури. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.